Як минула ніч, розкажіть нам, тому що знаємо, що ночі тепер на Запоріжжі неспокійні. Ну, сьогодні, дякуючи моїм побратимам, захисникам України, ніч саме в обласному центрі пройшла спокійно. Не часто таке буває, але, в принципі, я ж кажу, що навіть там і повітряних тривог не було, так як раніше це. В принципі, більше позитивних новин вдається вибивати точки росіян саме з пусковими установками, складами боєприпасів. Ну, тобто продовжується та ж тактика нашими хлопцями, яка була раніше, точкове знищення військових потужностей окупантів для того, щоб вони не слали смерть на голови запорожців і жителів тих громад, які притул знаходяться до обласного центру. Так що, в принципі, спокійно, контрольовано, хоча є у нас низка громад, які постійно перебувають під обстрілом, ну, вони знаходяться на лінії зіткнення. Там в певні моменти, навіть вчора було, там окупанти як просто подуріли ті громади, обстрілювали. Я, ну, просто стирають з лиця землі все підряд. І причому гадьониші підгадують, коли туди заїжджають гуманітарні місії. Якби було таке, що ми, наші хлопці з Легіону Свободи, супроводжували, ну, забезпечували збройну охорону гуманітарних місій, ці громади, тільки заїжджаємо, у них чи коригувальники, чи що, і просто вони починають мінами укривати, ну, я ж кажу, що просто по декілька годин таким плотним вогнем мінометним накривають, ну, відповідно, я ж кажу, це просто негодяї, ми ж бачимо, що і в інших областях вони там точки роздачі гуманітарної допомоги накривають, ну, це бандити і військові злочинці. А ці коригувальники – це місцеві? Я думаю, що є і місцеві кончені люди, і ті, може, там якусь вони агентуру засилають, тому що перші дні був повна бардацюга була в області, вільне пересування, там бувало таке, що заходили різні ДРГ і агентура, якби, тому це, ну, сказати конкретно, хто це, неможливо, я ж кажу, можливо, є якісь із плячі, відповідно, там мають працювати органи безпеки і там силові структури для того, щоб виявляти цих людей і якби вибивати їхні ці коригувальницькі спроможності. Ну, ви ж бачите, що останні там крайні тижні в Запоріжжі декілька коригувальників схопили, виявили спецслужби. Тому, якби у нас була інформація там по певним, скажімо так, людям, які могли мати відношення до коригувальної роботи, ми одразу все це передали у відповідні правоохоронні структури, хай вони займаються там і в законодавчому полі їх притягають до відповідальності. Якби. Так. Все, що ми зі свого боку можемо робити, ми співпрацюємо з органами безпеки, одразу передаємо інформацію і по коригувальниках, і, на жаль, по іноді дивній поведінці з боку представників українських військових формувань, які себе поводять навіть не те, що дивно, а дуже дивно. Ну, все це робиться в ім'я безпеки, в тому числі українських захисників і мирних жителів. Слухайте, я просто дивлюся, як у нас змінюється, умовно кажучи, порядок денний. Ми постійно, звичайно, в тривозі, ми постійно хочемо якихось хороших новин. Але просто так, щоб нагадати, що відбулося за неповний рік. Спочатку ми думали про те, як нам втримати Київ, міркували, чи вдасться. Потім ми мріяли, що вдасться звільнити Бучу, Ірпінь, так? Потім і захистити, звичайно, Суми, захистити Чернігів. Потім ми думали, як би добре було би звільнити Харківщину і Ізюм. Потім ми мріяли нарешті, що Херсон прийдуть, українська армія, прийдуть українці, повернеться там сполучення з Херсоном. Сьогодні вже бачу там трохи в жартно, але вже кажуть, Макдональдс, коли ти вже повертаєшся? Бо там сильно пошкоджена будівля, звичайно, Макдональдса найбільшого, але питання правильне. Сьогодні ми говоримо про Запорізьку область, сьогодні ми говоримо про Мелітополь. Потрошку ми, це стає фокусом та уваги, здається, зараз на цьому, в цей період цієї війни. Як там в Мелітополі зараз? Вчора, до речі, була новина від мера там Мелітополя Івана Федорова, що там є якісь успіхи в партизанів є. В Мелітополі постійно успіхи партизанів, дуже активно місто працює по
знищенню представників так званого оцього лягушачого проросійського уряду і по знищенню військових потужностей. Якби там окупанти спокійно не сплять, і у відповідь, ну, ми можемо говорити про успіхи українських партизанів. Показником є те, що росіяни постійно влаштовують терор після вдалих акцій українських партизанів. І я, до речі, хотів зазначити, є у нас така інформація, що у відповідь на ефективні дії партизанів росіяни можуть незабаром вдатися до такого заходу, як влаштувати показовий трибунал нібито над пособниками укранацистів чи бандерівців чи найомників. Якби вони зараз загнали декілька інструкторів своїх з Росії, які тут починають підготовку до можливого цього так званого трибуналу, вони хочуть його протестувати тому трибуналу, який зараз Україна ініціювала на міжнародній арені проти російських злочинів. Ми пам'ятаємо, що подібний цирк вони влаштували на Донбасі в 2014 році, коли там якісь посеред якогось поля, там якісь незрозумілі судді там проводили оці засідання. Тому, відповідно, я ж кажу, що окупанти бісяться, якби, ну, але і партизани наші дуже вдало працюють. Але треба бути готовими до різноманітних провокацій. Я також з вашого дозволу хотів скористатися ефіром каналу «Еспресо» і підняти таке питання, як інформаційної безпеки. Дуже багато інформації в соцмережах читаємо про запорізьких воїнів, які потрапили в полон або зникли безвісти. Дуже велике прохання до їхніх родичів. Не поширюйте свої особисті дані в соціальних мережах, тому що цим користуються шахраї, в тому числі і російські спецслужби. Ми маємо непоодинокі факти, коли вони беруть ваші телефони і потім вам дзвонять з невідомих номерів, шантажують, схиляють до переказування якихось грошей, в тому числі до співпраці з ними в обмін на яку інформацію про ваших рідних і близьких, хлопців, синів, чоловіків і братів. Будь ласка, ну, будьте обережні. Якщо у вас є якась інформація по зниклим безвісти, чи по, які потрапили по... Звертайтесь до українських правоохоронних органів. Бережіть себе. Від цього залежить ваше життя та здоров'я ваших хлопців.